Гості МФК «Миколаїв», які грали у синій формі, на 20-й хвилині зустрічі відкрили рахунок у матчі. Передачу з правого флангу у виконанні Євгена Зарічнюка головою замкнув захисник Владислав Охранчук. 0-1. На 23-й хвилині господарі зрівняли рахунок у матчі. Нападник агробізнесу Богдан Семенець з близької відстані пробив у нижній кут воріт. 1-1. На 41-й хвилині гравець Корабелів Богдан Порох пробив над поперечиною після передачі зі стандартного положення Руслана Паламара. У другому таймі на 68-й хвилині Корабели повели у рахунку. Після сольного проходу нападник Сергій Кравченко віддав точну передачу на Вадима Яворського. 1-2. На 72-й хвилині капітан агробізнесу Ігор Курило ударом за межами штрафного майданчика влучив у штангу воріт гостей. За хвилину форвард господарів Сергій Петров ударом з меж штрафного майданчика також влучив у стійку. На 92-й хвилині зустрічі господарі зрівняли рахунок у матчі. Голкіпер Корабелів Амір Агаларов відбив м'яч перед собою, півзахисник агробізнесу Іван Когут добив з близької відстані. 2-2. На 94-й хвилині гості залишились в меншості. Сергій Кравченко отримав червону картку за розмову від судді Анастасії Романюк. У підсумку арбітр зафіксував кінцевий рахунок 2-2, і це вже третій матч поспіль без поразок у Корабелів. Після 28 зіграних матчів МФК «Миколаїв» посідає 11 місце з 30 очками. Агробізнес посідає третє місце, маючи у своєму пасиві 54 очки. Наступний матч Корабели зіграють 7 серпня у Миколаєві проти Запорізького «Металурга». Початок о 17:30.